на 7/7 пригоди всім. Великобританія бачить пряму загрозу з боку Росії через альянс з Китаєм, так би мовити. Про це нам каже глава оборонного відомства, який вкрай стурбований тісними зв'язками Сі і Путіна. Це каже нам Грант Шапс. Він закликає до більшої європейської підтримки України. Тож уряд Великої Британії заявив, що зростаючий альянс між Росією та Китаєм становить загрозу для західних країн і закликав європейські країни збільшити летальну допомогу Україні. Цитую: «Це пряма загроза нашому способу життя», заявив міністр оборони Грант Шапс в інтерв'ю, обговорюючи зростаючий вплив Росії та Китаю у світі. Якщо ми цінуємо нашу свободу і плекаємо нашу демократію, ми повинні бути стурбовані тим, що вони об'єднуються, додав він. Ці двоє чоловіків не просто в хороших відносинах, між ними справжня братерська дружба. Наскільки вас турбує це зростання міцності їхньої дружби? Я надзвичайно занепокоєний цим, тому що, пам'ятайте, це дві країни, які не вірять у демократію, і Путін буквально вбиває своїх опонентів. Це його методи. Так він діє. Китай не поділяє наших цінностей свободи та демократії. Їхня основна мета – утримати комуністичну партію при владі. Тож, якщо у вас така ситуація, і вони намагаються поширити свою систему на решту світу, ми повинні бачити і усвідомлювати, що це є прямою загрозою для нашого способу життя. І якщо ми цінуємо нашу свободу і цінуємо нашу демократію, то ми маємо бути стурбовані тим, що вони об'єднуються. І не лише це, Росія з Іраном, використовуючи іранські дрони, і зв'язок із Північною Кореєю, закуповуючи північно-корейську зброю. Тож у вас є кілька різних країн, які намагаються зробити світ чи переробити світ за своїм образом, і це недобре для тих із нас, хто любить демократію. Цей коментар з'явився після нещодавної поїздки президента Путіна, як президента, самопроголошеного президента Путіна, до Китаю, де він і президент Китаю Сі Цзіньпінь пообіцяли посилити співпрацю проти стримування їхніх країн з боку США і попередили про зростання ядерної напруженості у відносинах із Заходом. Про це нам повідомляє видання Bloomberg. Відносини між Британією та Китаєм і Росією, які і без того були крихкими, ще більше погіршилися в останні місяці на тлі триваючої війни Росії в Україні та зіткнень через шпигунство, саботаж і залякування. На початку цього місяця Велика Британія вислала високопоставленого російського посла і запровадила нові обмеження щодо дипломатів країни у відповідь на те, що вона назвала скоординованою шпигунською кампанією. Потім Росія вислала аташе з питань оборони Великої Британії. Обговорюючи війну в Україні, де президент Володимир Зеленський поспішає зміцнити оборону на тлі відновлення російського наступу на Північному Сході, Шапс сказав, що інші європейські країни повинні надавати більше допомоги. «Ми перебуваємо в екзистенціальній битві за те, як ми керуємо світовим порядком», – сказав він. «Ми повинні вистояти в цій битві». Тож, друзі, маємо таку картину зараз і будемо долучати експерта військового, який допоможе нам розібратися. Він вже з нами на зв'язку. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, бажаю здоров'я. Вітаю вас, добрий вечір. Добрий вечір. І от давайте поговоримо про останні новини, а точніше давайте про те, що буде відбуватися вже завтра. Я говорю про 22-гу зустріч у форматі «Рамштайн», яка пройде у віртуальному режимі. Буде вона відбуватися 20 травня, тобто завтра. І от питання до вас, щоб ви пояснили нашим глядачам, а що очікуємо від цього «Рамштайну». Бо, в принципі, заклики на рахунок, наприклад,
ракет Таурус, вони не зникають, вони продовжуються, і з Великобританії в тому числі. І начебто формально навіть якісь передумови виконані у вигляді атакамсів 300-кілометрової дальності. І багато хто розраховував, що саме це може стати аргументом. Тож, що очікуємо завтра на Рамштайні? Ну, по-перше, треба сказати, що Рамштайн вже мав би стати для нас звичайним рутинним явищем. В сенсі того, що якщо хтось очікує значних оновлень і проривів з точки зору оголошення пакетів озброєнь нових, що це будуть якісь ті види озброєнь, які нам ще не надавались, то навряд чи. Щось може бути, але все ж. На сьогодні Рамштайн зосереджений на тому, щоб пришвидшувати постачання того, що вже було обіцяно. Це раз. По-друге, нам потрібно, фактично, треба розуміти, що ми несемо втрати так само, на жаль, які в нас є, і нам потрібно їх компенсовувати. Я маю на увазі, коли ми говоримо про Рамштайн, то мова йде саме про техніку, про артилерію, про засоби, які нам потрібні, і відповідно їх так само треба постачати. Тобто Рамштайн це, скажімо так, в 2022 році Рамштайн був присвячений тому, і перша половина 23-го, що ми чули про якусь нову номенклатуру озброєнь, яку необхідно забезпечити, і відповідно наші партнери вирішували, як це зробити. Після Рамштайн перетворився вже на рутину того, як збільшувати забезпечення того, що вже було обіцяно, і того, що ми вже отримуємо. І, власне кажучи, плюс Рамштайн розділився на коаліції. Артилерійську, коаліцію дронів, коаліцію кібербезпеки, коаліцію танкову, літаків і так далі. І фактично в рамках цих коаліцій зараз відбувається доволі таки серйозна робота. В принципі, Україна, Міністерство оборони, Генеральний штаб, вони співпрацюють для того, щоб це все тримати реально, ну скажімо так, підтримувати до цього увагу і постійно вести роботу з нашими партнерами. З точки зору оновлення запитів, які є, а Україна системно оновлює, наскільки мені відомо, той список і ті запити, які є, виходячи із обстановки на полі бою, тому що її треба коригувати. Це не є сталі, скажімо так, величини, бо, наприклад, зараз, ну, з точки зору того, що коли нам був потрібен Таурус і коли починались ці дискусії, фактично можу сказати, що вже десь скоро рік, як тривають дискусії довкола ракет Таврус. Вони активно починалися влітку 2023 року. Тоді була своя логіка в цьому, тому що тоді Україна вела наступальні дії на півдні, і зрозуміло, що потрібно було вражати об'єкти ворога, військові цілі в Криму окупованому. Тобто для того, щоб збивати їхню логістику, для того, щоб їм не давати розгортатися, для того, щоб у них було менше можливостей підтримувати власні сили, які були фактично на передовій, починаючи з Токмака там і далі. Ну і відповідно таким чином покращити наші позиції під час наступу. То зараз уже інша ціль, тобто з точки зору того, що ми отримаємо зараз Тавруси і будемо бити по Криму, ну так, це важливо. Якісь об'єкти знищимо. Але все одно це вже буде менша роль і менше значення від цих ракет, ніж могли би бути. Це я до того, що залежно від ситуації на полі бою, відповідно і коригується запит, відповідно є і потреба. Вже зараз Тавруси, мабуть, доцільніше було би застосувати по окупованих територіях Сходу. Або з точки зору взагалі зараз ситуації на полі бою, для нас важливо так само наносити удари по території Росії, Білгородська і Ростовська області, які стали для Росії зараз фактично тиловими позиціями і майданчиками, звідки ворог проводить наступальні дії. На Харківському напрямку і так само на Донецькому, на Луганщині, де ворог просувається, має певні часткові успіхи, намагається їх розвинути. Ось з точки зору цього вже там доцільно діяти. Тобто дещо, скажімо так, в цьому сенсі удари по Криму, вони дещо зменшили свою актуальність суто військової, прагматичної точки зору. Суто символічної і знищення взагалі ворога, нанесення йому втрат і збитків, безумовно, ця роль є. Але суто практичної, яким чином зупинити просування ворога і вирішити наші оперативні потреби, які викликані реальною ситуацією на фронті, тут є певні питання.
Тому це є до того, як функціонує Рамштайн, в тому числі й оновлюються українські запити, виходячи із того, що є на полі бою, якраз для того, щоб Рамштайн діяв практично. Він має бути нудним, має бути нецікавим для широкого загалу. Той час, коли ми чули оголошення і читали технічні характеристики озброєнь, про які не знали, він практично пройшов. Зараз він має бути ось таким форматом рутинним, але дуже ефективним і робочим. Він, в принципі, таким і є.